друзья, опача, что-то торчите. Друзья, безфішинг Петюня на связи. Друзья, карантин продолжается, але дома всегда не хочется сидеть. Сегодня у нас суббота, вихідний день. Дома скучно, робота вся перероблена, а що ввечері треба когось вискочить, перебачить. Продовжуємо тему окуня, тому що нікуди поки що не можна вирватися. Рибачити ми будемо на одному із заливів Києва. Може хто бачить поместности узнаем, а мы продолжаем. Поехали! Продолжаємо юзати нашу відкриту точку. Все, моя вже паличка, виручалочка зібрана стоїть. От. Вроді обіцяли дощ, хмарно, волна, ну, нас це поки що не зупиняє. Так, будемо рибачити ось тут то. Ходить я поки що не горю желанням шукати його, тому що тут, в принципі, немає ідеї його шукати. Але. Рибачити ми будемо, як завжди, на мій любимий ультрафіолет, любиму лакомку окуня. По-моєму, скільки у нас тут? 6 граміків. Фанатівська головочка, ну, чебурашка, звиняюсь. І поїхали. Перший забросик. Шість граміків, звісно, малувато, но буде більше завісання, може, пасівного окуня. Це якось привлече. А щоб пауза не була сильно здорова, ми будемо робити один оборотик. Не знаю, прошле відео, хто бачив, хто не бачив, я не знаю, чи воно взагалі вийде, чи вже вийшло, коли це ще відео буде виходити. То ми тут, ну, як не странно, парочку окушків та приговорили. От. Що у нас сьогодні буде? Подивимось. Холоса. Ну, я ще покидаю 6 граміків. Може, треба буде трошки утяжелитися. Некомфортно. Друзі, не повірите. Срез. Капець. На падінні був удар. І срез. Йо-моє, тут ще є і видно. Зуби можна побачити. Капець. Не видно там чи ні. Фокусируйся, давай. Жесть. Єсть. Ладно, йдемо перенаживлятися. Я знаю, може забросик з п'ятий і срез. Ну це, звісно, клас. Ні, було б взагалі по красоті хоча б витягнути, пофоткатися, да поснімати, да відпустити. Но тим не менше, все одно вона подарила удовольствие своєю клювакою. Жаль, я її не засняв. Це ж як завжди. Застібайся, так. Ну, все одно. Так, ну що, друзі, перев'язались ми на таку саму сиреньку.
Аж я вже думав, вони в мене закінчились, але я ще одненьку знайшов. З таким самим, з такою самою чебурашечкою. Так що не все потеряно. Ух ти. Поїхали. Починається обіщений дощ. Ну, поки небольшой. І ще побросаємо. Друзі, опача! Що тут торчить? Опа! Акушарик. Єсть! Є! Красавчик, тільки подивіться. Тільки подивіться, який красивий. А ну, і ракес покажи. Клас. Ух, адреналінчика подарив. По-моєму, ще й корний. Зараз ми його відпустимо. Зараз ми паличку сюди. От. Ну, так, щоб тебе красиво відпустити. Ну, друже бобер, ну давай, давай, давай уходи, пока, є, спасибо тобі за удовольствие. Все, на-на-на-на. Поїхали далі. Я клюнув, блін. Друзі, аж он там Бог не де. Що ми зараз бігом туди ж. Забрасуємо. А слідуючу. Блін, почався дощ. От. Не знаю, що робити. Походу оку не нравится така погода, блин, но камери так ні. Ладно. Так, ще заброс. Чиховаться, чи переждати. Лиш поки надибали, де він є, хочеться половити. Так, ну, вроді устаканюється дощ. Дощ, вроді, гуманився. Продовжуємо ловити окуня. Покльовочка, звісно, була відмінна, я вам відповідаю. Йо-моє. Знаєте, коли сидиш вдома, блін, на карантині, і мечтаєш про цього тип. Тут приходиш, а він відзивається, ну це не передати словами. Хто рибак, той знає. Що він, бачите, і на дальняку є, не тільки в березі. Це радує. Бачили, він був і корний такий. О, нам риба не треба, ми відпускаємо. Коротше, якось так. Вечірній Київ, окунь, спінінг, рибачимо далі. А, да, і без фішінг. Ну і пітюня, само собою. Продовжуємо.
Де ж ти вечірній виход? Аж по-любому вийде. Хоча сонце, по ідеї, ще високо. Хоч і пасмурно вже. За хмар. Що у нас там зараз по времені? 7.09. Ух ти! Це зацеп, мабуть. Ще часочок можна побросати, причому самий офігенний час. Так що, друзі, не переключайтесь. Поїхали далі. Що, пес? Гості. Песик прибіг. Перенаживився я, бо тут обірвав. Поїхали далі. Друзі, наступив штіль, причому такий вух. Подивимося, як це на рибку повлияє. Сонечко. А там ух, що то йде з центра. Знаю, що трошки покидаю, і треба тікати. Тому що там щось дуже-дуже грозне. Давай. Принеси нам ще один покушарик. Либо щучку, либо судочка, і ми спокійно підемо додому. Що, друзі, ЗМ, походу, слухав. От така от рибалочка карантинна. Вийшли попросати. Там пушок поклюнув, стріс один, блін. Ну, ще в мене було пару поклювок, хоч би не вбитися. Ну, к сожалению, на камеру вони не попали. Ну, то так, короче, друзі, підписуйтеся на наш канал. Ставте лайки, не забувайте про колокольчик. Пока. Всім лайпа шана. Пакіна!